кожної п'ятниці ми будемо закликати і закликаємо небайдужих громадян всіх міст, сіл, селищ виходити на центральні майданчики з 12 до 13 години на підтримку полонених захисників Маріуполя, захисників Азовсталі та й, власне, інших тих людей, які знаходяться в полоні, чоловіків і жінок. І саме зараз, в цей час, відбуваються такі ж мовчазні акції. Я мати полоненого військовослужбовця, який знаходився в Оленівці в час, коли була теракт, вибух, і він поранений. Я звертаюся до всіх організацій, які є гарантами Женевських конвенцій, щоб вони могли дотримуватись в полоні ці Женевські конвенції, де знаходяться наші військовополонені. Тому що там дуже нехороші умови, які можуть загрожувати їхньому життю. Мій чоловік азовець, от батько Макара, він, виходить, азовець. І вчора він сказав перше своє слово «папа». От, якби все було по правилах, по Женевській конвенції, то на 91-й день він мав його, це сказати йому особисто. Але поки ми маємо так, тому дуже просимо всі світові спільноти, щоб вони нам допомогли повернути нашого батька додому. От, дуже сподіваємося, що це вдасться. Чекаємо додому їх всіх. Повернути наших героїв додому. Адже вийти на акцію – це найменше, що ми можемо зробити. Основна мета акції – привернути увагу суспільства українського, привернути увагу суспільства світового, привернути увагу тих міжнародних організацій, які давали гарантії для того, щоб все-таки було дотримання Женевської конвенції, адже українські військові знаходяться в нелюдських умовах. Слава Україні! Дуже хочеться, щоб військові повернулися додому та щоб скоріше закінчилась війна. Дуже хочеться, щоб Україна перемогла і наші вороги пішли з нашої країни. Слава Україні! За рідну батьківщину!